Здравствуйте, глядачі, підписчики мого каналу. Всім привіт. Ну що, запитують, кажуть, Льоня, чого ж ти як рахував про доход про коров, не порахував теля? Тебе ж теля ще ж є виход. Ну, сьогодні в цьому відео хочу трошки, як, не порахувати, скільки воно вийде, скільки вже воно мені стало, те теля, скільки я вже в убитку, тому телюві. А кому інтересно, кому цікаво, підписуйтесь на мій канал, витримаємо до руку. І я вам реально посчитаю доход, скільки в мене вийшло із теляти. Поки ще доходу нема ніякого. Поки ще є тільки розходи. Ну і хочеться показати вам бичка, який він зараз є. Дівок своїх, теж неслухняних. Так, красунька. Красуня. О, от умнички. Зорька неслухняна. Зорька неслухняна. Чого я все время кажу, що зорька неслухняна? Якийсь моров такий у цій тилиці є. Норовлива, страшне. Стараються десь піддіть, десь підшмигнуть. Ну така. Чи що я на яку неслухняна? Не знаю, як з нею нам ще далі буде. Звісно, я їй то попарував усе. Ну як вона нам дасться доїться та все, ну, це ще буде відомо. Так що це ще таким. Чи що на неї неслухняна? Якщо красуня у нас умничка, то тут претензій немає ніяких на неї. Взагалі, це така спокійна, як дитина. А ця неслухняна. Так, ну сьогодні мова не про дівок. Ну як, воно про дівок, все це теж на цей. Кажуть, Льоня, погано порахував та за корову. Як його все порахувати, це взагалі. Я взагалі вважаю, що краще в сільському господарстві, як то держа господарство, не рахуйте, будь ласка. От не рахуйте. Якщо ви почнете рахувати, ви його тримати не будете. Не будете тримати ні ту корову, ні та порося, нічого не будете тримати. Ні того самого бика, ви його тримати не будете. Понімаєте? Через що, я думаю, зараз люди по селам не тримають його, ну, поняли? Бо, ну як, дурних вже немає, понімаєте, такі, всі зараз грамотні люди, всі це, всі хочуть за свою роботу, всі за свою працю, хочуть мати якийсь доход, понімаєте, доход. Як раніше нам, звісно, бабусі, дідусі годували для того, щоб, ну, годували саму коровку, так, як у нас було, ми в городі живемо, ну, ми молоко брали з села. Ми приїжджаємо в село кожен тиждень, набираємо там банку сметани, два відра молока, відро творогу. Для нас держали, для дітей. То бачите, як зараз всі читають? Зараз ніхто не думає про майбутнє, про онуків, про все, про їхнє здоров'я, що вони їдять зараз яку хімію. Всі почали, кинулися в гроші, почали читати, що воно коштує. Звісно. Ну я читаю, це з одної сторони воно і правильно, що треба читати. Треба, щоб вже воно не було. Ну а з другої сторони, Лучше його нарахувати. Ну, діло йде зараз у нас про бичка. Мазунчик. Кажуть, Льоня. Зараз я вам покажу його крупнішим планом. Бачите, оце мазуну півтора місяця. Лупасе він сіно ячне на весь рот. Сіно ячне їсть. Умничок такий, бичочок, звісно. Мазунчик. Такий хлопячок, я щоб дуже там такий великий, звісно, не скажу. Нормальний. В спині хороший, все. Такий ловкенький. Що я йому даю? Даю сіно. Даємо зараз поки ще по 2 літра молока до 2 місяців. По 2 літра молока. І вже сиплю дерть ячну. Зараз вам трошки покажу. Отака кориця йому прив'язав. Сиплю сюди дерть ячну. Ну що я вам скажу? Цей мазунчик уже ж мали по кілограму сухої дерті. Сухої дерті. Не мочу я, не варю я, не парю, ніде нічого. Я даю сухим. Не хочеться мені заморочуватися. Якщо зараз почитати це, як там дуже багато пишуть, що треба. Ну, молодці, давайте совіти. Я прислухаюсь, звісно, дуже до багатьох на ціну. Ну, кажуть, варити треба, та киселиком, та це. Блін, не хочу. Подив, що виросте, те виросте. Мені не на продаж. Я мазуна. Це як? Для себе буде племінний бичок. Да? Ну як племінний бичок? До году. До году буде бичок племінний. Подивимося, скільки виросте до году. Ну і тоді, звісно, порахуємо, чи вигодно, чи не вигодно. Вон такі діли. Поки що він мені став? Він п'є барбос молочко по 2 літра. Якщо почитати 2 місяці, випоїть, хай йде по 2 літра. Я розумію, дуже багато кажуть, що це мало 2 літра. Я сам розумію, що мало 2 літра молока для бика. Ну, по 2 літра молока для бика, давай це мало. Пою я його тричі,
6 літрів він випиває в день, 2 банки молока. Получається, на 100 гривень в день він випиває молоко. Чого я так считаю на 100 гривень? То, що ну, у нас 50 гривень банка, люди добрі. Я на молоко не здаю, нікуди не виливаю. Дешевого молока в мене немає. 50 гривень банка, то що стольник він мене п'є сміливо у день. На 100 гривень. За 2 місяці він улітає на 60 гривень. Тільки на молокові. От посчитайте. 6 штук я в нього тільки вложу на цей. 6 тисяч. Ну, а скільки він вийде по вихлопу, тоді порахуємо, скільки він в год виросте. Ще в мене такий один нюанс. Нема дуже де мене держати. Нема де дуже тримати. Біля дівок тут не поставиш, вже нема де на цей. Не знаю, попробую, звісно, витримати у цьому станкові, де була Маша. В принципі, станок такий величенький і все. Не знаю, получиться в мене, не получиться. Буде він жити в цьому станкові. От такі ці. Ну, як? Звісно, погано. Тут я так проживаю, в такій місцевості. У мене нема де припнути. Ну, город. Получається, в городі ще той, що. Припинати нема де, щоб де вивезти, каже, на літо було припнути. Так що буде він такого вигодовування, як порося. Ну, тут сіно, дерть, все, як то, ну, такого сарайного вигодовування. От так. Ну, такий бічочок на цьому. Звісно, я питався, скажу зразу так, я питався його кому-нібудь загнати. Хоч даром віддати. Поняли? Дзвонив, питав у людей, 5 днів було Бачкові. Кажу, 5 днів допиваю, віддам даром безплатно. Ну, сіно сокручать, ніхто не хоче брати. Представляєте? Ніхто не хоче тут тягати вже з цим. Пазунчичок. От кізьок, блін, завів. Бугай. Ніхто не хоче тягатися. Ні, кажуть, ні, не, той не хоче, там є. Цей, заберіть безплатно його. Ну, представляєте, це 6 тисяч. Ну, нахрен мені трохи цей бикіни, чесно говоря. Ну, як ніхто не забрало, тоді вже все. Звісно, десь місяць назад, та стільки днів 15 назад дзвоне там один знайомий, каже, давай заберу бика. Та ну, забирай, дай 1003, забирай його. Те, що я молоком поїв, не нужно там мені, ну, все остальне. Дай 3 тисячі, забирай. А, добре, давай за 2 тисячі. Ну, ти розумієш, що на 3 тисячі тільки молока вже докупив і все. А, 3 тисячі дорого. От вам така і вся. От вам і вся арифметика. Там що такі діли. Все воно, бачите, не знаю. Ні по чому. Дуже люди, звісно, наші не хочуть займатися вже цим усім хазяйством. Дерті їсть, бачите? Ану, мазунчик, покажи петюню. Мазун гарно лупаса дертичку. Дерть даю йочно. Ну, ковшик гарний вже виїдає. Десь кіло, а то півтора кілограма в день дерті сухо він вже їсть. В принципі, це нормально. Нічого, він мене, в принципі, дуже не втягу. По поводу поросят. Маша вже вся в морозильнику. В морозилку поїхала. Відійшла, не знаю, свиней, поки я разуна не бачу. Зерно дуже дороге, не знаю. По поводу свиней, чи буду брати, чи не буду брати. Ну і теж, по свиням я двох поросят закинув, в общем-то, у морозилку запхнув. Так що, в принципі, должно м'яса нам на год хватить головою отак. Представляєте, на мене дві морозилки по 250 літрів, повні м'яса зараз у хаті. Так що, такі діли. Приємно, звісно, коли вигодуєш своє, коли відкриваєш, як, коли жінка тебе не питає, а що будемо це, а що будемо їсти, а що будемо. Вже він даже кричить, каже, Льоня, що будемо, може м'яса не будемо поки їсти, а то м'ясо з м'ясом дядька не надоїла. Кажу, ну ти жируєш, звісно, щоб м'ясо і надоїло, ну, такі ці. Так що, бачите, як своє вигодуєш, то хоч і з'їсиш у волю, скільки захочеш, звісно, купляного. Як ти купиш кілограм м'яса, так і не з'їсиш. Не з'їсиш його на ціну. От такі діли. Як свого. Ну, звісно, і купляне, як купляне. Не рівняйте. Ну, не знаю. Бичка теж, не хочеться. Ну, будемо подивимося по осені. Треба зразу, як кажуть, така приказка. Цепля читають по осені. Так що по осені подивимося, як воно, що до чого, куди він буде. Чи він піде собі для себе, чи може піде навіть на продаж. В общем-то, подивимося. Такий.
Так що, такий в мене мазунчик. Та ну нічого, такий. Ай-яй-яй. А що ж воно? Ну, із-під пересочки, звісно, все. Щоб дуже мене великий, то може і невеличкий. Ну, я думаю, нормально. Пойдет. Так. Дівки жують. Мазун, мазун. Ех, розігрався. Дуркує. Дуркує маленько. Їсть хорошо. Їсть хорошо і люцерку. І люцерку. Ну, сіно люцерне. І яєчко їсть хорошо. Молодець. Такий хороший бичучок. Хороший бичучок. Ну нічого, кому понравилось відео, ставимо лайки, коментуємо, підказуємо, звісно. Дуже цікаво, дуже багато таких порад даєте всіх. Все. Радити там, радили, бачите, як розкладають сіно. Страшне переводять, розширюють його. Ну, у нас поки ще дуже сиро. Як тільки підсохне, щоб я їх вигнав на вулицю, я їх розварю такий. Ну так розварю, мені порадили розварити такими цими. Щоб не мали можливості вони викидати, розкладатися сіном. Отак позаварю, зоречка. Заварю отак арматурою. Поставлю такі ячейки, щоб залазили головами. І все, бо швиряють. Все, як таке, сіно під ногами. От такі. Ну, а так, все поки порядок. Ну, нічого, ставляємо лайки, підписуємось на канал. Пока-пока.